мова не тільки про Україну, але після єднання всіх нас, всі національності. Сьогодні ми теж запрошували до нашого концерту всі національні общини, всі гостей. І хто бажав, хто сьогодні прийшов. Я думаю, що не пожаліє. На кожному з наших заходів ми згадуємо цю людину і ту велику роль, яку він зіграв у світовому мистецтві. Зараз ми пропонуємо вам прослухати пісню на його словах. Незабаром літні теплі промайнуть.
доклади ансамбль «Барвінок». Я
То яєчка, то сметанку, то м'ясе.
до масла банку. Ти ж за все це сину витрачаєш копійчину. Тільки син не радий. Треться, димиться, червоніє, мниться і нарешті мов. Мамо, задаєш ти нам року. Ну, подивись на себе збоку. Лозяна якась корзина, в дужку впаяна дротина. Із корзини виглядає мішковина та торбина. Це сусіди будуть знати, що така у мене мати. А як ідеш до нас по тротуару, так мов торговка із базару. Ти ж мене шокіруєш і компроментіруєш. Дуже дійствує на нерви ота корзина драна. Ну невже у тебе нема грошей? Купи чемодан. Та викинь піс у той мішок, будь-же він неладний. Це ж тобі не яхотин, це ж хутір отравний. Бо такого має сина, добра мати з яхотина. Вона завжди нас підтримує, завжди допомагає. За цю активність ми вам дуже вдячні, Ніна Іванівна. Подяка. Громада українців міста Клайпеди щиро дякує членині громади Ніні Іванівні Сарапіні за участь у святковому заході громади українців міста Клайпеди «Українські різдвяні зустрічі», за постійну активну співпрацю на ниві збереження культури та мистецтва України з найкращими побажаннями плідної роботи, творчих досягнень та особистого щастя. Ну і здоров'я! Сучасність вносить свої корективи. Звісно, не завжди ми, але і сучасні пісні несуть той заряд енергії, який достається кожному із вас окремо і всьому нашому добрання разом. Я запрошую членів чудову українську сучасну пісню. Чир дограє, ніч на дудку грає, місяць виплив на човні. Щоб не чула мати, тихо вийти з хати, нічно руку дай мені. Щоб не чула мати, тихо вийти з хати, нічно руку дай мені. Я зорю із неба, притулю до тебе, бо сама ти як зоря. Будемо з тобою слухати під вербою ми нічного дзвоня. Будемо з тобою слухати під вербою ми нічного дзвоня. Ні, не випадково в серці квітне слово, я для тебе все віддам, щоб усмішка мила мою долю крила, щоб ходити файно. Щоб усмішка мила мою долю крила, щоб ходити файно. Чом твоє обличчя миле чарівниче, я не бачу вікни. Щоб не чула мати, тихо вийди з хати, ніжно руку дай мені. Щоб не чула мати, тихо вийди з хати, ніжно руку дай мені. Ми також маємо за що подякувати. Вона приймала участь і в концерті на День Незалежності, і в інших наших святах. Постійно підтримує всі наші ініціативи. Подяка. Громада українців міста Клайпеди щиро дякує членині громади Людмилі Шабан за участь у святковому заході громади українців міста Клайпеди «Українські різдвяні зустрічі», за постійну активну співпрацю на ниві збереження культури та мистецтва України з найкращими побажаннями плідної роботи, творчих досягнень та особистого щастя. Новим роком! Хоча до нього ще залишилося 17 днів, але все-таки вже починаємо. І зараз я хочу вам представити дует російської громади нашого міста, який також підготував.
довгой зимы. Понесем пять минут до утра, доживем наше море вины поглощает. Время дыра — это все, что останется после меня. Это все, что возьму я с собой. Thank you.
из матери. Ничего не наплутал еще. Уважаемые гости, дорогие, я не хочу много говорить, я присоединяюсь к тем словам, которые уже были сказаны здесь нашей Наталочкой. Это самое. Я хочу поблагодарить всей громаде Лиепая за такой прекрасной, чудесной украинской песни. Они взволновали всю душу сегодня. Поэтому я хочу просто много не говорить. Много я сегодня не мог привести, так? Вот так. Ну вот такая картина, если ее удовлетворить, я... Да. Thank you.
мамі велика лепетихів під Ніколаєвом. Ну, трошки мало. Знайома мені українська мова. Щиро дякую. І розрішіть нам подаріть моїй приятельниці на пам'ять вишиванки та фартук. Наташенька для драматики. Жизнь не пригодиться.